ласкаво просимо до світу. Не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозуміли? Так, це воно. Анатолія Тична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00. Місячні трамбони. Промайнуло ще 7 днів. Ще один тиждень прийшов. Сьогодні в мене друг в гостях. Щоправда, як і кожного вівторка. Програма «Місячні трамбони». Ти не чуєш себе, мій друже? Чує. Ми познайомились приблизно в 2002 році, коли одеський гурт «Номер 482» офіційно переїхав до Києва. Нові пісні, альбоми, концерти, фестивалі, інтерв'ю, радіо, телебачення. Але я все ж таки вірю і знаю, що нас об'єднує не лише музика, а все ж таки дружба. От ти так стукаєш, ти думаєш, нашим радіослухачам цікаво чути цю азбуку Морзе з-під твоїх рук. Віталій Кириченко. Чи це ти нервуєш так? Ні, це я просто відбиваю сос. Ну і що таке? Що трапилось? Рятуйте наші душі. Я служив в армії і був радіотелеграфістом. Я знаю, як звучить сос. Три крапки, три тире. Тікі-ті-та-та-та-ті-ті-ті. На Морзе. Я почув пісню «Добрий ранок, Україна» ще тоді, коли її ніхто не чув. Ага. Ти мені її особисто зіграв на гітарі ще задовго до загальної прем'єри. В 15-му році це було. Зараз під відео більше 6 мільйонів переглядів. Ти композитор, співак, тіджей, яхтсмен, капітан. Сьогодні ти рядовий, військовий. Збройних сил України, так? Так, солдат Збройних сил України. 130-й БТО, місто Київ. Будь ласка, їжте, з чим хочете. Ти сьогодні військовий. Розкажи, будь ласка, як це сталося, коли, як, що, ну, по порядку. Насправді все не так складно. Просто 24 лютого. 24 лютого, коли почалася війна, одягнув джинси, кросовки нап'ялив, і я пішов в ТРО. Якого району? Так як я жив в районі Софійської Борщагівки, то я хотів потрапити в це ТРО. Як воно називається, Києво-Світашинського району, якщо я не помиляюсь. Але пройшовши не такий немаленький квест, я опинився в РДА Солом'янського району, де знаходився штаб 30-го батальйону територіальної оборони Києва. Ну а що ти називаєш цим квестом? Що відбувалось? Ну, я поїхав спочатку в Солом'янський, потім в Святошинський воєнкомат, по воєнкоматам. Сказали, ти хочеш у військо чи хочеш в ТРО? Я кажу, давайте почнемо з ТРО. Ну, типу, таке. Ну, треба ж навчитися. Чомусь пригадати. Ти в армії служив? Ні, я в армії не служив. А, тоді тобі просто всьому треба навчитися. Ну, я вчусь вже майже 6 місяців. Так, і далі. Що таке ТРО? ТРО – це така абревіатура, як всі знають, але справжня абревіатура – це БТО – батальйон територіальної оборони. По закону України людина, яка підписала контракт з батальйоном територіальної оборони, стає частиною Збройних сил України. І по закону України може використовуватися на всій території України, а не лише на своїй, так сказати, законній території, наприклад, Київському регіоні. Тому ваш покірний слуга зараз знаходиться не в Києві. А чим ти займався в ТРО? В БТО, 130-му місто Київ, ми виконували багато різних завдань. Це військова таємниця? Ні. Тоді відповідай. Це служіння на блокпостах. Ну, це, звичайно, що це тактична індивідуальна підготовка.
Звичайно, це чергування, звичайно, це блокпости, на яких ми стояли, охорона об'єктів, різних інфраструктурних, вплоть до аеропортів, в частності аеропорт Жуляни. От. А потім нас швиденько, після 2,5 місяців, відправили в Харківський регіон. Вас навчали стріляти. Ти ж, якщо в армії не служив, ти ж нічого не знав про автомат Калашникова. Яка зброя? Ну, я вчився в радянській школі. А розбирав? Стріляв, розбирав. Добре, а хто ти на фронті? Стрілець. В чому полягає твоє призначення? Виконання бойового розпорядження, яке надає командування. Ну і які цілі на тобі? От, що це може бути за команда? Ну, коли ти приходиш до війська і коли ти там дивишся на Ютубі всілякі там відео про війну, то, або фільми про війну, то здається, що 80% служби у війську – це стрільба, огонь, кидання гранат і тому подібне. Насправді, люди, які чудово знають, що таке військо, чудово знають, що таке армія, Збройні Сили України, і не лише вони розуміють, що 90-95% це звичайна рутина, це підготовка до бойових дій і битовуха, скажімо так. Це переїзди, розвантаження, це там, де ти маєш жити, організація свого власного простору, це чергування, це охорона. Ти ж прекрасно знаєш, як людина, яка служила, що навіть казарма охороняється, і ти маєш охороняти своїх товаришів, коли вони сплять, де б вони не були, і щоб ти це не робив. Тому, в принципі, по великому рахунку, такі доволі справжня бойова історія у нас почалася в місті Харкові, коли ми потрапили спочатку на північ Харкова, район. Це район, як же це, Прудянка? Ні. Я згадаю. Блін, що-то хотів швидко сказати. Це один із спальних районів. Давай так, щоб не говорити, що будемо. Один із спальних районів Києва, де ми взагалі познайомилися, що таке, в принципі, війна. Побачили її насправді, як Харків. Війна артилерійська? Ти ж не бачив? В основному, так. Да. Ти ж не бачив цього ворога, ну так, щоб представник ворожої армії? Ні, я не бачив представників ворожої армії, і я не стріляв по них. І мені не довелося цього робити. Ну, в принципі, я не сильно, там, як то кажуть, намагався, стремився до того, тому що, ну, коли ти потрапляєш туди, ти розумієш, що саме головне – це виконати завдання, вижити, а потім вже перемогти. Добре. Я поставлю питання, в чому завдання піхоти у війні, яку називають війною артилерії? Ну, звичайно, що артилерія без піхоти не може існувати. І без утримання території, на яку може зайти ворог. Тобто, ну, от, представляєш, стоїть, що таке артилерія? Це 4 пушки і там 30 пацанів, які по великому рахунку не вміють не захищати себе нічого. Тобто, якщо на цю територію зайде ДРГ або просто військо зайде на БТРах, то воно знищить артилерію і зайде в тил. І наше завдання – це у нас є певний сектор, от, сектор, територія, твоя от частина фронту, от, не знаю, там твої, скільки у нас було, нашому взводу, кілометр завширшки. От ти тримаєш свій кілометр на лінії фронту. Прослухав пісню, яку ти зараз готуєш для прем'єри. Коли і як ти її записував? Ти ж на війні. Ну, на війні теж є життя. Навіть музичне. Ну, я якраз і хочу дізнатись про це, я тому і запитав. Я зрозумів одну річ, що треба жити тут і зараз. І робити все можливе, що є в твоїх силах, для того, щоб реалізувати ті таланти і ті можливості, які тобі дає Всесвіт, Господь Бог і Збройні Сили України.
Тому завдяки моєму командуванню, яке йшло мені на зустріч і завжди з розумінням ставилося до того, чим я займаюся в мирному житті, завжди давало мені можливість відлучитися, наприклад, до міста Харкова. Ну, звичайно, не тоді, коли ми стояли на нулі, і не тоді, коли ми... Захищали сектор. Ну, так, да, стояли там 700 метрів від орків. Там було не до того, звичайно. 21 день ми стояли... Скажімо так, насмерть. Там було не до цього. Але коли ти стоїш на другій лінії, або ти знаходишся як підрозділ, було таке, що ми стояли в Харкові, от, і у тебе є можливість зустрітися з твоїми побратимами музичними в Харкові. В Харкові доволі жвава і потужна музична зараз життя йде, таке відбувається, така сцена, я б сказав. Відкриваються рок-клуби. Пройшов перший повоєнний фестиваль, який організували харківські музиканти на чолі з Сергієм Жаданом. Справжній рок-фестиваль, да, він був майже в бомбосховищі, але він був, і туди приїхали люди з різних регіонів України і виступали. Ну, від Жадана цього можна було очікувати. Є в мене друг харків'янин, ми всі звали його завжди Максим Іванович. Художник, інтелігент, джазмен. Зараз бігає з автоматом, зараз стріляє, там захищає Харків. От від кого не очікував. От всі пісні, яку ти готуєш зараз, там суцільні матюки. Ти сьогодні толеруєш абсентну лексику? От слово «абсент» мені подобається. Да. Ну, матюки теж зрозуміло. Оця лексика... Коли використовуються матюки, називається абсент. Ну, це якщо ти маєш на увазі абсінент, ну, то ладно, хорошо. Абсент. Абсент, да. Мені от це. Ти знаєш, все. Та ні, все дуже просто. Є пісні, які ти там хочеш передати певні почуття, певний меседж зробити. А є пісні, пісні емоційні, пісні емоцій, пісня істерика. Це панк-пісня, яка, я дуже сподіваюсь, війде до мого першого сольного альбому, який вийде під назвою «Позивний музикант». Такий мені позивний дали. Причому я його сам собі не давав, я скажу, який дасте, такий буде. Мені дали позивний музикант. Ну, він не зовсім точний, він не зовсім відображає точно те, чим я займаюся. Я не музикант по великому рахунку. Я не гітарист, не клавішник, не барабанщик. Я рок-музикант, автор, виконавець своїх пісень. Ну, скажімо так, співак, фронтмен. Тому не зовсім точно це. Але, ну, як прижилось, так і прижилось. Так ви звуть мене музикант. І тому вирішив взяти такий псевдонім і почати пісні. Тим більше, що я ж кажу, що є можливість. І цю пісню цю ми зробили, дві пісні ми вже зробили разом з харківськими музикантами. Гурт «Папа Карло», очільник якого є Вася Рябко, який взяв мене за жбари і сказав, пішли в студію, будемо писати. Слухай, ну от один з християнських догматів. Любов. Амінь. Я, знаєш, виписав собі, ви чули, що сказано, люби ближнього, ненавидь ворога, а я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає. Наступне від Луки, а вам, хто слухає, скажу, любіть своїх ворогів, добро робіть тим, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинає, моліться за тих, хто кривду вам чинить. То вдарить, ну і так далі. По щиці, то підстав. А хто плаща хоче забрати, то і сорочки не забороняй. Тут війна. А якщо ти вб'єш, як ти... як ти йшов? Ти ж явно про це думав. Ти можеш більш коректно, ну точно поставити це запитання, що ти маєш на увазі? Типа, чи як я буду почувати себе, або що я думаю? Ні, як ти з собою домовився, що я йду на війну? Ну, це ж, дивись, ти, я думаю, що ти погодишся зі мною, що вбивство і захист – це різні речі. Тобто я пішов на війну не вбивати,
Ну, розумію. Якщо ти дозволиш, я спробую відповісти. Будь ласка. Тому у мене немає ненависті, у мене немає там якоїсь там емоційної такі. Я просто виконую своє завдання. Ці часи, що я провів у війську, вони навчили мене просто виконувати завдання. Я такий просто стрілець Збройних сил України, який має захистити і виконати завдання, і по можливості вижити, і все. А все решта, всі емоції, там, це вони всі виходять на другий план. Ти намагаєшся бути максимально ефективним. Все решта – то від лукавого. Тому, якщо буде можливість не вбити людину, я не вб'ю. Але якщо це буде потрібно, я буду захищати свою країну. І Біблія, до речі, не заперечує весь Ветхий заповіт. Він, це історія того, як народ Божий захищав свою віру, захищав життя своїх побратимів. І, до речі, робив це доволі жорстко інколи. Якщо говорити про християнство, то не пригадувати першу частину Біблії. А Бог, він був і тоді, і зараз, він однаковий, він не міняється. Ісус був і тоді, і зараз. І був під час Ветхого заповіту був Ісус, і під час Нового заповіту був Ісус. Бог не змінюється. Ти змінився завдяки війні? Гадаю, що так. Ну, сама війна, вона, це таке, знаєш, обширне поняття. Військо, це комунікація, стосунки, система координат, цей агрегор так званий, знаєш, що є таке ЗСУ. А от своя система координат і відношення і тому подібне. Дуже багато позитивних моментів, але чимало складних, які, в принципі, вчать тебе і закаляють твій дух. Ти бачиш якісь в житті, в тебе були моменти, де ти відчував ну, знаки якісь, доля подає тобі знаки для чогось? Ти знаєш, я зараз як особистість працюю над іншим питанням. Я намагаюся працювати над тим, щоб робити те, що я хочу. І я часто задавав собі питання, ти хочеш бути тут, де ти є? І для мене це було дуже важливо, визначитися, що я тут, там, де я хотів бути. І це моє рішення. Це моє особисте рішення. І єдине, що його постійно треба оновлювати і працювати над цим. І для мене, ну, я розумію, про що ти говориш, про знаки, але для мене більше знаки – це красиві хмари, красивий захід, запах троянд на війні, знаєш, це котики, які туляться до тебе, знаєш, собаки, не знаю, підтримка побратимів, ну, такі речі, знаєш, які важко підробити. Прості речі, коли допомога якась. Розуміння один одного. Як ти ставишся до чоловіків, які не пішли на фронт? Це непросте питання, і постійно приходиться над цим працювати. Ти знаєш, моя думка розділилась на дві частини. Перша частина, коли ми були в Києві, стояли на блокпостах, охороняли об'єкти. Ну, я так ставився, що ну, от, ну, не готові хлопці всі, да, йти, і от, йти в таку систему, в таку парадігму життя. Я теж був не готовий, теж було важко, але я вирішив, це моє рішення, я чоловік. Да? Але коли ти попадаєш в справжній різ, коли кожен день по тобі стріляють танки, фігачать по тобі літаки, тебе палять зажигательними бомбами, гради і міни ми вже навіть не рахували, це було таке, ми, якщо не по нас, то взагалі. От. То трошечки відношення змінюється. Да. Тобто, чому, і коли ти задаєш собі питання, чому ти тут, а хтось красиво в татуїровках катається на скейтборді, знаєш, по Києву, ну або там по Львову, або десь іще. Тому є таке питання, я його пропрацьовував, думав про це, і все ж таки я прийшов до того, що ну, це моє випробування, це моє рішення, і у кожної людини життя дає свою порцію, да?
складнощів і випробувань, яких вона має пройти. Мабуть, це моє випробування, і я маю його пройти. І саме головне, що я дуже вдячний, я хотів от зараз подякувати всім за ваші молитви. І це насправді, я все щиро говорю, що за нас моляться не лише мами, не лише наші діти, не лише наші там рідні і близькі, а вся Україна молиться за нас. І ми відчуваємо це, ці молитви, я це говорю абсолютно щиро. І я свідок того, що ваші молитви працюють. Тому дуже вдячний вам за це, за вашу енергію, за вашу підтримку, за ваші оці флюїди, які ви посилаєте. Це дуже сильно, будь ласка, пам'ятай, що це працює. Дякую вам. Хто твій літературний чи літературний герой? Ну, в мене немає літературного героя, в мене є біблійний герой. А, значить, і кіногероя теж нема, хоча є кіно «Ісус Христос – суперзірка». Чи є кіногерой? Ні, ну, звичайно, що Ісус – це справжній герой. І от всі завжди кажуть «Слава Україні», я кажу «Героям слава», і тут нормально, тому що цей… Мені дуже подобався Давид, чому завжди в Біблії, тому що він… Ти знаєш, прям, ну давай зараз, секундочка самопіара, самовосхваління. Давид був царем, Давид був громадський діяч, Давид був музикант, він писав вірші і він був виконавець музики. Він співав музику царю Саулу, співав музику, тобто. От. І мені дуже тішить, що… А, і воїном він був, воїн. Мені дуже тішить, що я трошки схожий на нього, що я теж воїн, що я музикант, що я співак і трошечки громадський діяч. Не будемо забувати, що Віталій Кириченко, член наглядової ради громадського об'єднання «Українське агентство з авторських та суміжних прав». Будь ласка, всі автори, звертайтеся до нас. Ти жив, ну, народився у Полтавській області, потім ти жив у Одесі, у Києві, багато подорожував за кордоном. Яке місто ти вважаєш своїми, чи якщо таке є взагалі? Ти знаєш, ти будеш дуже здивований. Невже? Зараз моє місто – це… Харків. Харків. Я дуже здивований цим містом в позитивному плані. Красиве, еклектичне, своєрідне, з класними людьми, з красивими рельєфом, з красивим, знаєш, з пространством, з перспективою, з якимось своїм духом, з характером, іменно з характером со своїм. І у цього міста є яйця, знаєш, як то кажуть. І люди, як виявилось. Да, і люди, які там, вони ну, прийняли мене, і я відчуваю підтримку і комунікацію з ними. І це дуже круто. Я, зараз моє місто – це місто Харків. Хоча я, так, давай так, давай без цього, я ж люблю Київ, ти знаєш, я люблю Київ, Одесу, я люблю Україну, я люблю мандрувати. Ну, світ прекрасний, світ багатогранний і в світі дуже багато краси. І я дуже здивований цією красою, навіть на війні дуже багато краси, дуже багато. У Одесі мешкають твої батьки. Як давно ти був в Одесі? От зараз ти потрапив до Києва, ти не їздив до батьків? Ні, не вийшло. У мене відрядження до Києва, я не маю права. А, тоді зрозуміло. Що там, ти чув, що там в Одесі взагалі? Із сепаратизмом, як там? От у мене таке відчуття завжди було, що Одеса, вона весь час готується до прийняти з хлібом сіллю загарбника. Ну, не Одеса, а чомусь вона в мене… Я помиляюсь? Думаю, що так. Більшість одеситів – українці. А, як тобі сказати? Одесити, знаєш, в Одесі, як кажуть, Одеса, звісно, город не перший в Україні, але і не другий. Одесити дуже не люблять, коли на них тиснуть, знаєш. І коли на них падають ескандери і калібри. От дуже не люблять, знаєш. Тобто спочатку одесити
не любили, що їм нав'язують українську мову, а тепер вони не люблять, коли прилітають іскандери. Ти знаєш, я не думаю, ти знаєш, не повіриш. 2021 рік, літо, я роблю свій традиційний алкотрип по Одесі. У мене є декілька заведень, до яких я маю приїхати і традиційно пройтись по них. Але відкриваються нові заведення, якісь хіптерські, там, туди-сюди. Знаєш, я заходжу і завжди звертаюся українською мовою. Ти не повіриш, в Одесі я повірю. Мені у відповідь на українську мою, звернення українською, відповідали українською частіше, ніж в Києві. У одному місці хлопчик сказав, у мене погана українська, можна на російській? Кажу, у вас хороша українська, він продовжив говорити українською. Не повіриш отак? Я повірю, чому. Я теж я зустрічав в Одесі, оскільки я розмовляю українською вже достатньо давно, то я і в Одесу, коли приїздив, то я розмовляв українською. Я відчув, що останні роки українською збільшилось. Твоя пісня 2015 року «Добрий ранок, Україна» стала надпопулярною в Україні. Ти погоджуєшся з цим? Як сказати точно, не то, що вона надпопулярна. Ну, в усіх школах, інститутах, святах, перший дзвінок, це не популярність. Останній дзвінок. Так дітей виховують твоєю піснею. Дітей, вони всі співають «Добрий ранок, Україна». Будь-яка дитина, принаймні в Києві, я не знаю як, а в Києві вся ця... Вона стала фактично загально, в Києві так, загальнодержавною. Ну, це точніше. Тобто це не має, скажімо так, як етимологія цього слова популярний, popular. Ну, вона не те, що популярна, вона просто зайняла свою нішу. Вона пісня, яка, ну, це як, знаєш, вже частина там... Ну, дітей виховує. Ну, так, це частина культури. Скажімо так, якоїсь от маленька рисочка, от маленька, знаєш, маленький піксель в загальнокультурній картині нашого українця і тому подібне. Тому сказати, що вона популярна, ну так ні. Її там не ставлять ж там на дискотеках, чи що, ну, грубо кажучи. Слово популярна, вона це коли от на якийсь певний момент щось відбувається. У неї трошки інша доля, вона як хороше вино, як хороший коньяк, з кожним роком стає все краще. Знаєш, і це мене тішить. Я цим пишаюсь, дуже вдячний, що українці сприйняли цю пісню. Але ти ж прекрасно знаєш, як людина, яка створює музику, що ти і те, що ти створив, це різні речі. Тобто, ну, ти відпустив пісню, вона живе своїм життям, і ти фактично до неї не маєш ніякого відношення, тому про неї говорити мені не дуже цікаво. Це взагалі мене не стосується. Це вже... Мене більше цікавило, якщо ти вже деякий час жив в Одесі, то мене цікавить інше питання. Скільки ж ти заробив грошей за це творіння, яке є на всі, кожного прокручують по радіо, в усіх школах, на лінійках, на перший... Тобто ти хочеш останні... сказати, що думаєш, що я за лінійки отримую гроші з цієї пісні, так? Так мав би, взагалі ж... Ти, мабуть, думаєш, авторське... що і з радіо я отримую ці пісні? Так, гроші, звичайно. І з телебачення. Ти думаєш, з телебачення? Толю, як би я хотів, щоб те, що ти зараз говориш, стало правдою колись. Якби це було, там, не знаю, в Європі, в Америці, то я б жив, звичайно, набагато краще, ніж зараз. Але ти бачив машину, на якій я їжджу, ти знаєш, що в мене нема свого власного житла на даний момент в Києві, і це відповідь на твоє питання. Тобто не заробив. Надпопулярна пісня. Так, не можна казати, що я не заробив. Але я не можу сказати, що я став там заможним якимось там завдяки цій пісні. Звичайно, що я заробляю, звичайно, що я отримую роялті. Скільки ти заробив грошей за цю пісню, яку слухає вся країна? Слухала. От я ж тобі кажу. От бачиш, я стільки заробив, що не можу купити собі нову машину і не можу купити собі житло. Членом наглядової ради. Але я не бідую. Ну, слава Богу, я не жаліюсь, не жалуюся. Знаєш, багатий той, хто може дати комусь. От я радий, що я комусь можу дати. Це для мене головніше.
А те, що там скільки я зробив, чесно, я просто тобі, чесно, я сиджу, думаю, боже, скільки я зробив, я не можу згадати, скільки я зробив. Чесно, я не цифру, не цифру, я от тобі не скажу. Чому? Тому що, ну, приходи різні туди-сюди, ну, це було, це буде зараз вираховувати. Якби ти сказав, я б підготувався, це було б домашнє завдання, я б сів би з калькулятором і тобі сказав би, там, наприклад, там, 50 тисяч гривень. Ну, зараз я тобі не можу це сказати, це, ну, це буде брехня. А я брехати тобі не хочу. Ти є ти більше твоїм слухачам. Наглядової ради оцієї агенції авторських прав, да? Так, я член наглядової ради. Ну і чим закінчилась боротьба спілки авторів України проти корупціонерів від держави? Напередодні війни буквально. Так, там, значить, прийняли закон, в принципі, який ми добивалися, який, в принципі, зможе реалігувати і здати фундаментом для того, щоб почався справжній лад на цій сфері в Україні. Наша задача була, як спілки громадського об'єднання, зробити так, щоб музиканти самі були тими, хто я керує, знаю. Секундочку, хто керує своїми правами. Я коротенько, я не буду. Ні, я просто це все цікавились, і ми боролися, мене щоб цікавить, наша... до чого дійшло. Так я ж тобі розповідаю. Що ви досягли? Так я ж тобі розказую. Ну. Якщо ми як організація музикантів і людей, які створюють музичний продукт, да, наприклад, музичний продукт, ми хотіли отримати акредитацію на те, щоб ми, саме наша організація, могла керувати і збирати. Що, чим займається ОКУ? Ну, виграла, воно збирає. Виграла якась інша. Так, але ми боролися і ми зробили так, що ми все ж таки це було відмінено, і ми зараз на нормальних умовах маємо боротися за акредитацію. Тобто на даний момент ми самі збираємо, але прийде час, коли я дуже вірю в це, що ми будемо однією з тих організацій, які займаються авторським правом в Україні. Чому? І всі автори будуть у нас. Тобто кожен автор сам може керувати своїм процесом збору і розподілу цього авторської винагороди. Не якісь дільці, не якісь посередники, не якісь там хімічні такі реакції. Ти ж прекрасно знаєш, що відбувається. Ну, на жаль, людина, на жаль, все так не буває. От не буває, щоб було хворе суспільство, да, скажімо, яке було у нас 30 років, яке ми будували. Яке б воно не було, це наше рідне суспільство, іншого нема. Але у нього є певні проблеми. А якщо б у нас раз і армія була, да, у нас військо було інше. Яке суспільство, таке і військо. Яке суспільство, такі і інституції. Тобто зараз нам треба будувати інституції. І зараз ми якраз цим займаємося. Це процес. Ми не можемо сказати, що ми прийшли до своєї мети, але ми йдемо на цьому процесі, і у нас є певні успіхи. Вибачте, так довго. Та нічого, я ж запросив тебе, щоб ти говорив, я запитую. Сьогодні під час війни багато хто з музикантів з'являється у військовій формі, на сторінках, у мережах. Бачиш, що ти думаєш про це? Ну, інколи смішно це, звісно, виглядає, інколи, типу, думаєш, ти що, типу, долбодятло, чи що, що ти там, типу. А з іншого боку, є дуже багато, моїх друзів, які так сталося, що вони насправді звичайні мирні люди, фотографи, там, музиканти, які реально зараз знаходяться в зоні бойових дій і виконують завдання за розпорядженням. І це дуже небезпечно те, що вони роблять. У мене друг, врач-педіатр, воює. Він не лікарем воює, він воює в аеророзвідці. Ну ти ж бачиш, що воно відсіялося. Ті хлопці, які насправді воюють, вони залишилися, і вони в формі, і вони напередку. Хоч і з котиками, я теж з котиками фотографую. А ті хлопці, які їздили по Києву красиво з автоматами, вони тихенько відсіялися, і вони вже не їздять з автоматами. Ну, типа, все стало на свої місця. Друге питання, що, ну, чому одні все ж таки там, а другі тут, ну, це вже чисто філософське питання, це вже. Контракт зі Збройними силами передбачає заробітну платню. На даний момент ми всі контрактники БТО, ТРО, територіальні оборонники, ми всі мобілізовані. Нас мобілізували. Тобто ми прийшли як добровольці, але держава
якимось таким от красивим фінтом ушами, зробила нас звичайними мобілізованими. Ми мобілізовані зараз, ми звичайні Збройні Сили України змобілізовані. Все. От, от. Тобто ніякий не контракт? Ні. Ніяких грошей, лише... Ні, чому гроші є, звичайно. А як же ж, нам платять, як звичайним солдатам. Скільки, стандарт? Скільки сьогодні отримує звичайний солдат? А, в не зоні бойових, там ділиться на декілька частин. Є зарплата, по-моєму, у нас там, типу, 12 тисяч. Є доплата ще, по-моєму, щось близько 20 чимось, що виходить близько 40. Тобто, якщо ти просто в Києві сидиш, там просто ходиш у формі, ти отримуєш 40 тисяч гривень. А в зоні бойових дій ще доплачується солдату, мінімалка заплачується 70 тисяч гривень. Тобто, в принципі, якщо ти стоїш на передку, у тебе зарплата близько 100 тисяч гривень. Тебе здивувала поведінка української нації після початку повномасштабного вторгнення? Чи усе, як ти передбачав? А що ти маєш на увазі? Що значить здивувала? Що ти... яка іменно? Ну, яка поведінка? Все, що ти побачив. Ну, вона ж різна була. Ну, ти знаєш, я знаю жінок, які пішли в тероборону і в військо, а я знаю людей, які втекли просто з Києва, знаєш. Ну, типа, і нічого не допомагали нікому. Ну, тобто, є ж різні люди і по-різному реагували. І яку реакцію ти хочеш зараз обговорити? Позитивну чи негативну? Я хочу обговорити реакцію на те, що він побачив Віталія Кириченка. Ну, це дуже довго буде. Давай щось, давай про хороше говорити. Давай про хороше. Ну, мені, ну, я шаную і пишаюсь тих людей, які залишились в Києві, чоловіки і жінки, які готові були, я не знаю, робити барикади, кидати цей бандерівський смузі, але або просто працювати волонтерами і цими. Для мене це справжні герої. Ті люди, які поїхали там на Західну Україну, ну це був їх вибір, і я не маю права їх засуджувати. Бачите, постійно до цього апелюєш, до цієї ситуації. Я, це ж воно є, це якісь є такі, знаєш, воно питання, воно висить у тебе внутрі і тому подібне. Ну, по великому рахунку, я не маю права їх судити. Тобто, ну, хто я такий, щоб це робити? Але ти народився в цій державі, ти народився. Ти вже багато років бачиш незалежну Україну, ти чогось очікував від такого народу, від такого суспільства, від такої держави. Виправдались твої очікування? Чи ж тебе щось здивувало все ж таки? У мене не було очікувань ніяких. Ну, тобто я не думав про це. Ти поет. Ти себе вважаєш поетом? Автор... Текстів музичних творів. Ну, я пишу, звичайно, що якісь вірші. Ну, це поки що так серйозно віршами назвати не можна. Тим треба займатися серйозно. Ну, а яка література взагалі є базовою для тебе? Ну, це світова література більше. Ну, і якщо ти про поетів, ну, я завжди дивувався. Ліни Костенка. При тому, що це жіноча лірика, але така взагалі, ну, так гостро, так по краю пройти і так чітко підмітити. Ну, і багато зараз, ну, слухай, ну, не знаю, ну, Артем Поліжака. Ну, я ходив на його авторські вечора. Ну, блін, ну це ж круто. Він же крутий. Смішно, ну пише дотепно. Ну, це ж круть. Це ж кайф, це ж драйв. Ну, до речі, він теж БТО і місяця півтора теж напередку був. Його там, звісно, поковбасило. Я йому пишу, кажу, давай хоч побачимося. Він каже, Віталік, днів 5 взагалі нікого не хочу бачити. І я кажу, я тебе розумію, тому залишаю. Такі. Може, дасть Бог, приїду, побачимось. Ну. Це поезія, а література. Mm-hmm. Що виховувало Віталія Кириченка? Mm-hmm. Ну, це було
це були різні автори, різні книжки, різнопланові. Це було від, не знаю, там, літературу про війну. Той же самий Юрій Бондарєв, наприклад. Хоча він, ми всі прекрасно знаємо, що він цей же ж імперець там какой-то. Ну, блін, то, що він писав, для мене було, для маленького хлопчика, це було таке, таке откровення, що я зараз тільки зараз розумію, про що він писав тоді, про війну, згадуючи те, що він писав, і маючи свій досвід, знаєш. Це було дуже цікаво. Ну, я маю на увазі «Берег», його твір, тому подібне. Такі. А, ну, звичайно, що було от Марка Твена, там, Джека Лондона і там, Уліцький. Ну, це все вмісті пов'язане. Я не можу похвалитися великим знанням українських авторів. Тому що, на жаль, я ніколи не вчився в українській школі і навіть це по хрестоматії не вивчав деякі твори. Тому зараз це моя вахта, і мені треба вивчати, і я це потихеньку намагаюся робити. Хоча постійно зриваюся на Ярослава Гашика, ну, таке. Це, я хочу вибачитися, знаєте, в одному селі у нас просто так вийшло, що мій товариш от мародерів, ми нічого не беремо, стараємося все залишати на місці, коли живемо там. Але він забрав книжку Ярослава Гашика «Приключення бравого солдата Швейка». Я дуже, у мене є мрія така, щоб якось, коли ці дії в тому регіоні закінчаться, привезти в цей будинок і положити на місце цю книжку. Ти можеш розповісти про тих людей, які поруч з тобою на війні? Що саме тебе цікаве? Мене цікавлять люди, які тебе оточують. Ну, які... Які люди, я не знаю. Ні, не які люди, а ти маєш на увазі. Ти маєш побратими, з ким я служу? Ну, так. Ти маєш на увазі, ну, що тебе більше цікавить? Як товариші, чи як люди? Так, які люди тебе оточують? Що ти можеш про них розповісти? Ну, перше, що... Пам'ятаєш, Ісус, коли 3 роки провів своїми учнями, пам'ятаєш, що він сказав? Коли вони підходили і постійно його питали, знаєш, хто сяде по лівою або по правою руку, доколі будуть терпіти вас? Інколи дуже непросто терпіти своїх побратимів, і це непросте завдання, знаєш. Але якщо ти маєш правильне відношення, то ти можеш бути частиною цього колективу. Чому мене навчило військо, це у дуже важливому відношенню, що не важливо, хто ти був в мирному житті, не важливо, які регалії ти мав, не важливо, який ти статус мав, саме головне, якою людиною ти є. Тобто твої справжні людські якості. Розумієш? Вміння тримати удар, вміння слухати, вміння поважати, вміння сприймати людину, вміння прийти на допомогу, вміння зробити ту роботу, яку ти маєш зробити, а може і навіть за товариша це взяти і зробити, взяти відповідальність на себе. Тобто оці такі якості справжньої людини, справжнього чоловіка, вони важливіші за будь-які регалії. І це прям для мене було це відкривання, така, знаєш, як то кажуть. У Росії залишився хтось із близьких для тебе людей? Так. Які стосунки, які люди? Я обрізав майже всі стосунки, залишилася одна людина, яка чесно і прямо заявила, це наш з тобою товариш, друг Ілля Корольков. Він живе в Санкт-Петербурзі? Він живе в Москві. В Москві? Викладає музику, музикант. Я бачу все, що він пише. Він дивним чином, його ще не заарештували, і до нього ніхто не прийшов. Але він весь час на боці України і проти війни. І проти війни, так. Оце для мене це позиція, особистість, людина. Цю людину я поважаю, і я ніколи не... Викреслюю своє життя, що б мені не казали.
Але всіх решта своїх однокласників, оця вся дота, цей я всіх вирізав, тому що щоб вони там мені не писали, не співали якісь пісні, там, що ми там. Ну, я навіть просто не читаю, не спілкуюсь. Якщо обирати з двох, то кіт чи пес? Звичайно, кіт. Я ж кіт. Ну, а якщо... У мене завжди були коти, ти знаєш. Я знаю, що і є, наче. Є. А якщо обирати між птахом і рибою? Ну, звичайно, птах. Не завжди, незвичайно. Я ж риба. А якщо риба... Ну, то ти, а то я. Да, ти просто відповідаючи сказав, я ж птах. Я не сказав, я птах. Я ой, сказав, звичайно, птах. Ти сказав, я ж кіт. Я ж кіт, але я не сказав, я птах. Я сказав, що я вибираю птах. А я відповів тобі, що я риба. А їсти чи не їсти? Їсти, звичайно. Пити чи не пити? Пити. А про алкоголь? Краще пити? Не пити. Не пити. Курити чи не курити? Я... Ну як це? Не курити. Ніч чи день? Ранок. Значить день. Різнокольорове чи чорно-біле? Різнокольорове. Писати на папері чи в комп'ютері? Складне питання, капець. Навірно, все ж таки на комп'ютері. Книга чи кіно? Кіно. Книга на папері чи з інтернету? На папері. Книга чи аудіокнига? Аудіокнига. Кіно чи мультфільм? От ти ріжеш по-живому. Мультфільм, звісно. Інстаграм чи Фейсбук? Все менше подобається Фейсбук, не знаю чому. Фейсбук поки що. Вайбер чи WhatsApp? WhatsApp. IP-зв'язок взагалі чи телефон, звичайно? IP. Інтернет чи телевізор? Інтернет, звичайно. Не для всіх. Телевізор чи радіо? Радіо, звичайно. Ти що? Реп чи рок? Ти знав, куди вдарить. Ай. Красунчик, кричачок. Звичайно, народна пісня українська. Тут в даному випадку немає її. Є лише реп чи рок? Ну, звичайно, що рок. Ну, а реп чи поп-музика? Ну, звичайно, що реп. Класична музика чи інша? Інша яка? Ну, є класична музика, а є інша музика. Ой, Толю, Толю, звичайно, що інша. Класична. А ви, звичайно, не з Одеси? Ілі. Так все ж таки, класична чи інша? Класична. Музика чи тиша? Музика. Слово чи тиша? Тиша. Цивільні чи військові? Ох, ти зараз получиш від мене. Звичайно, що військові. Ні, не звичайно, просто військові. Отак от просто військові. Військові. Азія чи Африка? Азія, звичайно. Америка чи Європа? Я не був в Америці, не знаю. Ну, але те, що ти знаєш про Америку і те, що ти знаєш про Європу, то якщо обирати із того, що ти... Давай скажемо про те, куди все ж таки я хочу потрапити і відчути на собі. Америка. Перемога чи домовленість? Звичайно, перемога. Одне питання до президента України. Є в тебе одне Матюка, питання. Матюка, це можна? Можна. Можна? Так. Точно? А це інтернет? Чи це ж ми ж йдемо? Ні, це
Ми зараз в прямому ефірі на Київ ФМ. У мене в гостях Віталій Кириченко. Да, все, я зрозумів. Да, нарешті ти хоч говори, хто тут Анатолій Вікшклярський, Віталій Кириченко. Номер 482. Заслужені добрий ранок України. Так, я думаю, які. Питання до Володимира Олександровича Зеленського. Пам'ятаєш з приводу цього хорошого анекдоту, коли поступає, знаєш цей анекдот, коли поступає гуцул в Московський літературний університет? Ні, не знаю. Да, і він такий, ну, витягує квиток, Тургенів, Муму, і він, цей. А вона летить і кричить: «За что?» Да, вона на чисто собачій мові йому каже: «За что?» Знав. Виявили, що я знав. Так от, От я так і хочу. Це питання Володимира Олександровича. Типа, за что? Навіщо, розумієте? Навіщо? Ну, в цьому настільки незрозуміле, що він сказав, може відповісти тому, його, що. Ні, якщо я з повагою ставлюся до деяких вчинків і до того, як наш президент гідно представляє нашу Україну, як обличчя України зараз, за те, що його вчинок, що він все ж таки взяв удар на себе, що у нього є яйця, це нормально, це тут все. Нема питань. Всі кроки, що зараз він робить. У мене просто є питання, все, що було до війни до нього. Типа, чому так, чому так, чому ми не підготувалися, чому деякі програми були згорнуті, чому ми робили дороги замість того, щоб робити армію і вільху, і у нас одна Богдана замість 300. От так. Оце мені хотілося задати це питання. І останнє. Побажай щось президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському. Мудрості вам. Хай Бог благословить, дасть вам мудрості приймати мудрі рішення. Сил вам, Володимир Олександрович, да? Чого, не? Так, так, так. І перемоги. Хай цей президент буде президентом перемоги. Я йому цього бажаю. І спокійно, з благословінням, йде. Відставку, а він закінчить свій строк і спокійно піде грати далі в 95-й квартал. Займатися влюбні справи. А вже політики хай там розбираються. Ти підеш на концерт Володимира Олександровича у складі 95-го кварталу після закінчення. Толю, ви ж знаєте, як ми артисти ходимо на дорогі концерти. Приносять білети, ми йдемо, не дають, ми не йдемо, що робити? Дякую тобі, брате, друже, за те, що ти робиш, за все от з 24-го числа і до цього моменту, що ти прийшов, знайшов час, і знаю, що ти приїхав до Києва на деякий час і знову повертаєшся туди, де гаряче. Ти захищаєш сьогодні Україну в районі Харкова. Дякую, що запросив. Дякую за класні питання. Дуже приємно. Тепла бесіда вийшла сьогодні така, знаєш, така. В моменті. І ти жодного разу не використав абсентну лексику. Абсентну, так. Да, користуючись нагодою, хочу все ж таки, щоб, ну знаю, чи почуєте мені, просто проанонсувати, що щось таке вийдуть пісні. Я думаю, що перший сингл буде з мого сольного альбому «Позивний музикант» і разом з Папа Карло. Пісня буде називатися «Грьобана Орда». Ну, а я всім, хто зараз слухає, ще скажу, що в четвер на розі вулиць Попушкінської і вулиці Прорізної знаходиться такий бар, знаєш, Купідон. Ну, там будуть літературні читання в четвер з 7-ї години вечора. Розпочинає Євген Волинський, буде читати свій переклад українською мовою історії про Будду. Він перекладає все в Швеції, все перекладає українською мовою для шведів, перекладає з української і навпаки зі шведської українською. Слава Богу. Я б дуже хотів би опинитися на цьому заході, але всіх закликаю ходити на творчі здибанки, на творчі вечірки. Менше ходіть по всяким незмістовним подіям, більше по змістовним. Я закликаю всіх ходити на ці заходи, але сам буду на сході. Ну так. Дякую.
Обійняв, підняв. Дякую, обійняв, поцілував. Ласкаво просимо до світу. Не темряви. До світу, де править любов, партнерство і єдність. Ласкаво просимо у світ діджея Толі. Стороннім вхід заборонено. Підпис Толя. Зрозумілий? Так, це воно. Анатолієтична програма. Місячні трамбони. На Київ 98 FM. Година розмов із киянами за походженням та духом. Із Анатолієм Вехсклярським. Щовівторка о 20:00. Місячні трамбони.